Війна. Яке страшне, грубе і небезпечне слово. Але, на жаль, це слово наша наскрізь просочена кров'ю і сльозами реальність. Це слово стосується кожного українця. І якщо у нас вдома не чути вибухів, реву танків і безжального сміху смерті, то це не означає, що ми живемо під мирним небом. В Україні війна. І про тих, хто став на заваді кремлівській раковій пухлині, і поговоримо далі. Усі разом ми – непереможний бастіон. Сьогодні у програмі «Пекло Донецького аеропорту», сповідь чернігівського кіборга Вадима Бойка. Герої не умирають. День захисника України на Чернігівщині. На Чернігівщині живе росіянин, який записався добровольцем в АТО. У нього два життя. Одне – до війни, інше – після. Чернігівець Вадим Бойко – кіборг. Захищав Донецький аеропорт. На собі відчув подих смерті. Кілька разів стара з косою зазирала в його безстрашні очі. До війни Вадим працював менеджером, але коли на Україну напали російські війська, без вагань записався добровольцем і потрапив до 90-го окремого батальйону 95-ї бригади. Працював я менеджером, продавав морожене по городу і області. Ну, мене мій знайомий друг пошел, когда только началась война, в марте месяце пошел туда, добровольцем. Пошел туда и стал командиром батареи артиллерии. Как бы мы созванивались, он нам мне рассказывал многое. И я так для себя понял, почему он там, а я здесь. Ну, надо как-то поднимать, скажем так, страну, останавливать врага. Ну и собрался, пошел, записался в военкомат. Вторую мобилизацию никто не позвонил, ну, хоть обещали там звонить и все. Пришла третья волна, я пошел записался, меня в течение недели уже, ну, скажем так, вызвали и забрали. Попал я в 95-ю бригаду, и так получилось, в 95-й бригаде начали создавать 90-й отдельный батальон. Этот батальон был там, была у него задача какая-то там неопределенная, то есть, да. Этот батальон состоял из 90% добровольцев. Да. Чернігова також багато хлопців було? Чернігова, ну, в основному Чернігівська область, ну, это, скажем так, ребята, которые были в разведке, которые погибли при взрыве аэропорта, и когда комбатов плен взяли, ну, все чернігівські наши ребята, много. Нас загрузили на эшелон и отправили в Чугуєв. Чугуєва мы уже попали в Константиновку. В Константиновке не стояла ни одна часть, то есть начали врага отдвигать, и нас перекинули в Константиновку. И в Константиновке мы уже начали базироваться, и как бы до сих пор, и там остался наш батальон, и стоит сейчас до сих пор. В Константиновке уже были слышны разрывы, артиллерия, все остальное, когда работало. И в течение, наверное, недели-двух нас отправили в Пески. Мы там побыли, ну я лично там побыл. Трое суток. Уже были у нас с нашей стороны погибшие с первой роты. И меня на третьи сутки в 11 вечера отправили в аэропорт. В новый терминал Донецкого аэропорта. И началось. Боронилы, скажем так, пулемет 69-го года. Боеприпасы тоже там 70-х годов. То есть стратегические запасы, которые там еще со времен Совка остались. И как бы да, спасибо там волонтерам и Министерству обороны, которые когда выделили на новые бронежилеты и кевларовые каски. За это спасибо. Ну, железная каска куда воевать? Это же ну, не на лошадях с шаблями, да? Сколько у вас было? Ну, у нас было в терминале, у нас стояло 116 человек тогда, на данный момент. Самое из вашего батальона? Да? Нет, это была 93-я бригада, и, ну, то есть там меня, если то перед нами стояла 79-я, ну, мы ротировались. Если там ребята стояли там 3 дня, 4 дня, неделя, мы туда заехали, я заехал 3 числа, 3 декабря, и выехал туда 23 декабря, то есть 20 дней, считайте. Почему? Самые жесткие бои, да, были там, когда сдавали старый терминал, когда сдавали старый терминал, и до первых подписаний минских договоренностей, скажем так. Но минские – это как? Это где-то на бумаге, на словах, их как бы и не было.
Это было стрелковое оружие, артиллерия, в принципе, как бы, работала по нам, но смысла не было, потому что над нами там, были бетонные перекрытия. Так все стены, все было гипсокартонно. То есть прилетало, могло залететь в стену. Была такая ситуация, сидели в штабе, стена гипсокартонная, сидел снайпер в доме с крестом, там мы так называли, это 800 метров от нас. Стояла позиция была снайперская, 12,7 калибра работал, и просто он стрельнул в стену, и главному, там, который там керовал сейчас эти ситуации, вот так вот головы прилетело. Он ее забрал, да, это был баварец, капитан, командир первой роты. Ему, да, там от головы прилетело вообще в 2 сантиметрах. Вот с нашей стороны вот было очень много ранено. Первый взрыв 19 числа, потом второй взрыв 22-го. Це вибухівку вони підкладали? Да, вже тоді, большой самий взрыв був 22 числа, і тоді дуже мало, скажем так, наших ребят. Ті, які тяжело ранені, самі говорили, ребята, бросайте нас, ідіть, хто може, тут спасайтесь. І дуже з нашого батальйону дуже мало вийшло вообще живих. Не з батальйону, скажем, з рапорта, дуже мало живих. Ребят, они герои, тут даже нечего говорить, спастись. Тогда комбата в плен взяли, тоже так, такая ситуация нехорошая, много людей погибло. Чернівської області в тому числі? Да, в основном разведка Чернівської області, Чернівка була. Очень много погибло, и Игорь Барановицкий, пулеметчик, которого перед всем строем Моторола застрелил, очень тяжело смотреть на это все, и общался я с матерью его. То есть вспоминаем, ребят, и ездим, и с родственниками общаемся. Тяжело вспоминать, война. Юху! А ну говори. Это война, детка! Да. После аэропорта мы держали, скажем так, эти позиции, которые вблизи аэропорта. Это водяное, опытное. Но мы продвигались в поля туда, ближе к аэропорту, окапывали, строили позиции, чтобы не было никакого ни прорыва, ничего. И до сих пор эти позиции удерживаются, никто не сдался. Была ситуация, когда пытались прорвать, зашла ДРГ, и у нас тоже там было погибшие и раненые. Максим погиб, Адам, с позывным Адам. Осталось трое детей, жена. Тяжело вспоминать, считай, перед самим дембелем, и такая ситуация нехорошая. Но заходили люди, мы взяли 200-го, и 200-й это оказался дважды Герой России, бывший полковник в отставке. И чтобы вы понимали, одного его 200-го меняли на наших 29 200-х. В аэропорту были чеченцы, чехословаки заезжали, и документы были. То есть это были наемники. Это не были какие-то трактористы, там, колхозники, продавцы с Донецка, шахтеры. Нет, это были наемники, которые были в обмундировании, в экипировке намного лучше, чем наши спецслужбы. Ай-яй-яй, девчонка, где ж все твои подружки? Українці – співоча нація, тому на війні без пісень і без жартів не обходилося. В мене є автомат, в мене є бронежилет, в мене є граната. І в мене є мрія. Все це продати. Так, коротше, дивіться, аптечка 50 рублів, патрон по 2,50. Скільки стоїть зараз український солдат? Його амуніція, аптечка 50 рублів. Скільки стоїть? Оці рвані штані. Все. А, подожди, стой. І оце, коротше... День ніч! Але про жарти і пісні забували, коли треба було давати відсіч ворогам. Був коридор, дорога життя.
У нас получилась такая ситуация, когда заходила третья группа наша, водитель, который не был там ни разу, просто проехал новый терминал и поехал на старый. И при этом налетел на крупнокалиберный пулемет «Утес», который эту машину начал расстреливать, она загорелась, и ребята раненые, там водитель с перебитыми ногами, вырулил оттуда, и мы с этой машины только 2 человека осталось. Все раненые были. И слава богу, все живые. У нас как бы дежурный был медик, и который, скажем, вот у нас был стол, ну там может на фотографиях вы там увидели, был стол, на котором мы кушали, чай делали, да. И в этот стол там в секунду мог превратиться в стол для там хирургического какого-то вмешательства. То есть все убиралось, стерилизовалось, ложилось и все обрабатывалось. Было такое, когда тут начали машину расстреливать, завязался бой, уже танки начали, ну работать начало все. Надо было. Да, это когда вот эту машину нашу расстреляли. Это 5 или 6 декабря было. И я видел, как бежит сепаратист, стреляет, и, скажем, в него или в метре от него разрывается снаряд танка. Ну, это запомнилось так вот на всю жизнь, скажем. Прилетала до головы в 2 сантиметрах в мешок пули. Ну, ребят надо было спасать, никто даже об этом не задумывался. Работали, стреляли, вытаскивали, как могли. Ну, такие моменты. Веселых моментов тоже, ну, как бы были. Веселые моменты у нас. І пісні пели, і сепаратистам стихи розказували. Після війни Вадим знову повернувся до мирного життя. Влаштувався на роботу. Свято вірить у мирне небо над Україною. Вірить у перемогу. Пам'ять про своїх бойових братів, які полягли на фронті, зберігає у серці. Нещодавно 90-му батальйону виповнилося 2 роки. Формування зараз дислокується у Костянтинівці Донецької області. З нагоди свята там відбулися урочистості. Вшановували пам'ять загиблих, вітали героїв. Серед нагороджених і чернігівець Вадим Бойко. Многое изменилось, когда мы создавали, когда приехали сюда вообще, все совсем было по-другому. И на дембель уходили, совсем было по-другому. Сегодня приехали, увидели много лиц ребят, которые, с которыми начинали, создавали этот батальон. Сейчас приятно видеть этих ребят, которые стоят в строю. Душа радується. Привітати кіборгів приїхали українські зіркові патріоти, народна артистка України Ада Руговцева і відома співачка Анастасія Приходько. На душі у мене велика любов і вдячність до тих, хто захищає нас, хто наражається на небезпеку, хто вмирає за нас. Я вірю в те, що перемога не за горами, це головне. Головне, треба вірити в те, що скоро наступить мир, і вірити в те, що буде далі як найкраще, і треба мислити на добрий лад, на перемогу. Саме так, треба вірити у перемогу, адже з нами Бог, з нами сила і правда. Спитайте героїв, чому вони беруть в руки зброю і йдуть воювати. Кожен скаже одну і ту ж фразу. Ніхто крім нас. Ці стиха і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей ковтнемо лиха, бо хоч не рідні, але й не чужі. Вгризаємо цю землю і у скелі, але сповна виконуєм наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди наші душі, штовхає нас потужний серце стук, і жоден з нас присяги не порушив, і зброї теж ніхто не випустив із рук. Долаєм перешкоди і простори, несем з собою міцності запас, бо знають всі моря, поля і гори, ніхто крім нас.
плечима. Родини і друзі, села і міста. Живи спокійно, рідна батьківщина. Нам себе проявити час настав. І ті, котрі приходять нам на зміну, почують і повторять безліч раз, що від зародження і до загину ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота і білі кулі над головою, але сьогодні вища є мета. В Чернігівському обласному військкоматі на базі громадської приймальні міністра оборони України вже декілька місяців працює кімната правової допомоги. Основою її створення стала тристороння угода між військкоматом, обласним управлінням юстиції та Чернігівським центром надання безоплатної вторинної правової допомоги. Звернутися з питаннями консультацій, роз'яснень, здійснення представництва в судах може кожен військовий, боєць АТО або член їхньої родини абсолютно безкоштовно. На даний час послугами вже скористалось порядка 70 чоловік, і 50 була надана якісна правова допомога, і питання вирішено по суті. Решта питань знаходиться в стадії вирішення. Кваліфіковані юристи та адвокати на безвозмездній основі надають послуги, які стосуються спадщини, розлучення, отримання, оформлення земельних ділянок або інших, будь-яких інших побутових проблем, які не стосуються Міністерства оборони. Ми чекаємо в обласному військовому комісаріаті шосту хвилю демобілізації військовослужбовців. За півтора року служби з'явилось ряд юридичних проблем. Ми готові в обласному військкоматі, в громадській приймальні міністра оборони надавати будь-який час кваліфіковану юридичну допомогу, а за надобністю викликати представників обласного управління юстиції. Наразі почутим тут може бути кожен відвідувач, адже фахівці тут завжди професіонали, готові швидко прийти на допомогу. Є гаряча телефонна гаряча лінія громадської приймальні міністра оборони України в місті Чернігів. По телефону 32791 також проводиться запис громадян по тим питанням, які вони можуть висвітлити. Якщо питання не потребує якогось додаткового вивчення і надаються відповіді одразу по телефонному порядку, якщо питання потребує додаткового вивчення, в тому числі документів, їх аналіз з точки зору законодавства, вони записуються в відповідний журнал, після чого їм або на той телефон, який вони вказують, або в письмовому порядку на адресу, яку вони зазначили, надається письмова відповідь. Випадки порушення законодавства є, і вони не поодинокі. А прийти воїни можуть з будь-яким питанням, навіть якщо проблема не пов'язує їх з військовою службою. Я обратився майору Лотоцькому, юристу обласного воєнкомата, з просьбою роз'яснити мені, яким образом мені потрібно буде оформить строительный паспорт дома, так как в 2007 году я оформлял реконструкцию. С тех пор прошло много времени, я уже закончил, и теперь мне нужно оформить техническую документацию. Майор Лотоцкий мне объяснил, что нужно с этим вопросом обратиться в центр вторичной юридической помощи по месту жительства. Вже незабаром кімнати правової допомоги планують створити в усіх великих містах. Герої не умирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях і в нашій пам'яті. В День захисника України в Козельці відкрили пам'ятник загиблим в АТО землякам. Із Козелецького району на Донбасі загинуло 25 патріотів. Ідея збудувати пам'ятник козелецьким героям виникла у місцевих жителів ще на День Незалежності. Звідтоді і почали реалізовувати надумане. Війна, яка сталася в нашій країні, вона показала, хто і хто. Ви знаєте, вона стала як лакмусова та папірець, який показав ціну нашій душі, дрібноту або її велич.
Хлопці, які поклали життя, вони показали свою силу. І поки одні ховалися за спідниці жінок і батьків, інші брали автомати, а на початку ви знаєте, з чим вони йшли? З голими автоматами, які не завжди спрацьовували проти градів. Історія будується з тих пам'ятників. Пам'ять про сівецьких героїв, які ціною власного життя зупинили агресора на сході України, важлива не лише для майбутніх поколінь, а й для родин бійців. Олена Музика у свої молоді роки залишилася без чоловіка. Він загинув на війні. Дивлячись іноді на всі ці події і інколи на ставлення до нас, я не завжди хочу розуміти, за що загинув мій чоловік. Але мій чоловік, музика Роман Петрович, він точно знав за що. Він пішов за свою сім'ю і свою Україну. Він мав дуже велике серце і він все це дуже любив. В нас лишились спогади, пам'ять і гордість. Пам'ятник захисникам споруджували усі разом. Хтось допоміг фінансово, хтось технічно, а бойові побратими загиблих героїв власноруч його збудували та облаштували територію поряд. Була створена робоча група для забезпечення виготовлення та встановленого пам'ятного знаку за ескізом художника нашого козельчана Любенка Григорія Петровича. Це було б неможливим без відданої праці людей, які нам допомагали весь цей час. Це все створено за фінансової та матеріальної підтримки небайдужих людей. Отець Ярослав, місцевий священик Української православної церкви Київського патріархату, відслужив молебень та освятив пам'ятник. І благослови пам'ятний знак цей, що в пам'яті в серцях наших збуджував патріотизм і добру, і любов до України нашої, щоб вона збройною силою Твого небесного заступництва була для всіх, хто бажатиме у пам'яті використовувати корисним для спасіння і сприятливим допоможним на все добре в ім'я Христа Ісуса Господа нашого. Амінь. Благословляє серце Духовної Статі, все це народу в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Загиблих на війні козельчан вшанували хвилиною мовчання. На Чернігівщині відсвяткували День захисника України. З нагоди свята в обласному центрі відбулося чимало заходів. Подробиці в сюжеті Ксенії Строкіної. Урочистості до Дня захисника України розпочалися на майданчику біля Катерининської церкви з покладання квітів до пам'ятника борцям за волю і незалежність України. Нашу державу боронять її найкращі сини, які без вагань взялись за ратну справу, а отже словосполучення «захисник вітчизни» наразі набуло конкретного змісту. Після покладання квітів настоятель Катерининської церкви, отець Роман, відслужив молебень за всіх, хто боровся за свободу і незалежність України. Сотвори з нами знамення на благо, щоби побачили силу твою ненависники наші і вороги держави української, і посоромилися та смирилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, кріпостей уповання і захист наш, не поминай беззаконня і неправду людей твоїх, і не відвертайся від нас у гніві своєму, але у милості і щедротах твоїх. В урочистостях взяли участь перші особи Чернігівщини. Після заходу громада попрямувала від Катерининської церкви до Красної площі, де відбулася церемонія покладання квітів до стели Героїв Небесної Сотні, меморіальної стели загиблим учасникам АТО і братської могили в сквері імені Попудренка. Сам не знаю, де Богину.
покладання завершили військові підрозділи Чернігівського гарнізону. Вони урочистим маршем на Красній площі віддали шану полеглим захисникам рідної землі. Окрему увагу мешканців і гостей нашого міста привернула виставка військової техніки і спорядження на Красній площі. Сучасне озброєння, зокрема танки, бойові машини, піхота, розташувалося по периметру центральної площі Чернігова. Такі видовищні спорядження прийшлися всім до душі – дітям на радість, а воїнам на згадку. В моєму 13-му батальйоні були три такі танки, значить, які сражались в Углігорську. Вони там, к сожалению, залишилися. У нас погиб ще один механік в Углігорську. В боях зі сторони сепаратистів було тоді 15 танків. От. В Углігорську бої 28 по 31 января. От. Це перед виходом із Дебальцева. Я можу тільки грустно сказати, що погано, що ми не наступаємо, а відводимо війська. Оце грустно. Я думаю, зі мною багато хто згоден. Історія наших самовлюблених павлінів, які сидять у владі, не навчила, що довіряти їм не можна. А якщо наступив ногою на нашу землю ворог, то його треба уничтожати. А в мене є три правила – молитися своєму Богу, любити свою жінку, захищати свою батьківщину. Дякуємо за мирне небо над нашими головами, низький уклін справжнім та безстрашним захисникам нашої держави. Зі святом вас, справжні чоловіки! Є два види українців. Одні народжуються справжніми козаками, інші стають такими. На Чернігівщині проживає росіянин, який пішов добровольцем в АТО. Подробиці у сюжеті Олега Дешури. У переддень Дня захисника України Чернігівський обласний військкомат вручив посвідчення учасників бойових дій і нагородив почесними грамотами своїх військовослужбовців. І покажем, що ми браття, то за свободу. Захід ми сьогодні присвячуємо Дню захисника України, який завтра відмічаємо. Ще раз ми підтверджуємо, що народ і армія єдині. Сьогодні ми нагородили державною нагородою захисник вітчизни одного із колишніх військовослужбовців 13-го батальйону. Вручили сім корочок учасників бойових дій, і до них відзнаку начальника генерального штабу Збройних сил України учасника АТО та медальку ветеран війни, сім чоловік. І 17 волонтерів. Також військові відзначили важку та надзвичайно корисну працю чернігівських волонтерів. 17 із них отримали громадські відзнаки за гідність та патріотизм. Також прозвучала обіцянка військовослужбовців і надалі не забувати про тих, хто забезпечує надійні тили і опору нашій армії. Захисник вітчизни – це не тільки військовослужбовець у формі. Захисник вітчизни – це і та людина, це жінка, це дівчина, яка не спить і переживає, чим цей захисник вітчизни буде забезпечений на передовій. Військові комісари зазначили, що Чернігівщина не пасе задніх у забезпеченні лінії вогню підготовленими солдатами та технікою. Так восени цього року планують призвати 390 військовослужбовців. Протягом 2 років ми призвали приблизно 10 тисяч військовослужбовців, забезпечили 450-460 одиниць техніки, сформували 2 батальйони. На сьогоднішній день ми виконали план по контрактній службі на 92%, всього за 2016 рік ми призвали 1428 контрактів на сьогоднішній день. Захищають наш мир і спокій, як відомо, не тільки українці. На Чернігівщині також знаходяться люди, які попри національну приналежність до окупанта, гордо несуть український прапор. Сам я, будемо так чесно сказати, я сам росіянин, але воюю в складі українських збройних сил. І я дуже цим горжусь. Коли наша країна попала в таке трудне положення, прийняв рішення, мобілізувався і за власним бажанням вибув захищати кордони. На сьогодні у військових комісаріатах проходять службу 91 учасник антитерористичної операції, і це число не остаточне. У ногу з демобілізацією наші військомати будуть наповнюватись людьми, які пройшли горнила війни. Ми всі пишаємося доблесними сіверськими воїнами. Завдяки українським героям війна з Донбасу не розповзлася по всій території держави.
Перемога неодмінно буде за нами. З вами був Павло Солодовник, і це був черговий випуск проєкту «Бастіон». Слава Україні!